Івано-Франківськ готується до міжнародного турніру з таеквондо. Він збере понад 250 учасників з різних країн світу. Хто сильніший, визначатимуть у чотирьох видах програми. Це формальні вправи туль, де спортсмени змагаються, хто з них краще технічно виконує ту чи іншу вправу. Це спаринг, де спортсмени змагаються, хто з них безпосередньо сильніший в поєдинку якомусь конкретному. Це спецтехніка, де в стрибку треба ногою дістати дошку на певній висоті. І це силовий тест, де на місці треба на кількість розбити певну кількість дошок для кожного віку, вона є різною. От, це буде така якби основна програма до 7 години, а о 19:30 відбудеться гала-вечір. Тобто це така вже подія, яка теж є, вдруге ми її проводимо, перший раз проводили, було дуже цікаво, захоплююче, і цього року ми вирішили цю традицію повторити. На гала-вечір ми винесемо 5 найкращих поєдинків, які будуть протягом дня, це будуть переважно чорні пояси, будемо старатися підібрати так, щоб це були спортсмени з різних країн, щоб не тільки там Івано-Франківськ, або там наші, щоб це були дійсно поєдинки такі міжнародні. Якщо взяти футбол, спортивні танці, єдиноборство, це три види спорту, які найбільше сьогодні охоплює наших дітей заняттям спорту. Ну і приємно, що в нас у місті турніри проводяться, що в нас у місті діти мають можливість брати участь не тільки в міських, обласних, всеукраїнських, а також проводяться міжнародні турніри. Ну і кількість учасників з кожним роком зростає, велика кількість батьків є присутня на цьому заході. Ну і бажаємо дійсно, щоб ці змагання відбулися без травм. Вікова категорія учасників протягом дня буде змінюватися. Розпочнуть змагання діти від 5 років, далі дорослі 18-35 років. Івано-Франківськ представлятимуть близько 120 учасників та 6 тренерів. Власне, таеквондо – один з тих осередків, який є дуже значимий на території України для його розвитку. Тому саме, дякуючи родині Денищуків, вони розвиваються чудово, до речі, вони базуються в одному з наших сіл в Горниках і якраз намагаються залучати дітей сільської місцевості. Це дуже важлива особливість. І другий момент, що вони послідовно працюють, послідовно проводять низку змагань на протязі року, і одні з цих – це змагання міжнародного рівня. Цей турнір – це є найважливіший для нашого міста, для нашого осередку. Підготовка до нього йшла і йде навіть зараз, оці останні дні, дуже така трудлива, важко йде, треба готуватись дуже добре, тому що дуже багато буде спортсменів, велика конкуренція, і ми націлені на те, щоб зайняти якісь перші місця. У нас зараз було 3 тренування в тиждень, 2 тренування по спарингах і одне тренування по суботах – це формальні вправи туль і спецтехніка і розбивання. Третій міжнародний турнір з таеквондо Open Cup of Івано-Франківськ Сіті 2021 організовує обласний осередок Всеукраїнської асоціації спортсменів з даного виду спорту. Змагання відбудуться 23 жовтня. Переможці турніру представлятимуть Україну на міжнародних змаганнях в Амстердамі наступного року. Оксана Середюк, Світозар Савчук. Новини на Вежі.